Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, оці порі новини. Для вас працюють Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці далі у випуску. Переламані обидві ноги. На чоловіка у Дніпрі впало дерево. Швидка ушпиталила постраждалого до 16-ї лікарні. Стався інцидент у сквері Героїв приблизно о пів на сьому вечора четверга. Як з'ясувалося, дерево, що впало, одне із 16 в цьому сквері, які комунальники тиждень тому визнали аварійними та планували спиляти на початку вересня. Чи отримає постраждалий компенсацію від міста, питання вирішується. Тим часом у міськраді просять Дніпро. Якщо бачать небезпечні дерева, викликати рятувальників або звертатися до контакт-центру Дніпра. Через потужні пориви вітру дерево не витримало. Ми, звичайно, шкодуємо про те, що трапилося, але одночасно прибрати всі аварійні та фаутні дерева в місті наше підприємство не в силах. Як почувається постраждалий та інші деталі нещасного випадку, дивіться у вечірньому блоку новин о 18:15. Вночі кав'ярню у середмісті Дніпра пограбували. Приблизно о 4 за адресою Гоголя 9 зловмисник відімкнув двері та зайшов до закладу. Поцупив гроші і речі на 50 тисяч гривень. На місце події прибули правоохоронці. Співвласник кав'ярні каже, декілька місяців тому в їхньому районі вже були пограбовані дві кав'ярні. Наразі слідчі з'ясовують обставини події та розшукують злодія. Работала сигнализация, то есть открытие двери. А сразу же мы включили камеры, смотрим, забегает человек. То есть пока мы доехали, пока доехала охрана, он успел, он меньше чем за минуту вытащил деньги из кассы, забрал две пары весов, телефон наш стационарный здесь, который был, и убежал. Он не повредил замок, он не почти не повредил саму дверь. Затримали на гарячому. СБУ викрала на корупції державного реєстратора одного із СНАПів Дніпропетровщини. Його затримали під час отримання чергового хабара. З'ясувалося, посадовець та його спільник, колишній чиновник однієї з райрад, орендували офіс, де приймали клієнтів. А саме вимагали гроші за швидку та безперешкодну реєстрацію нерухомості. Свої послуги правопорушники оцінювали в десятки тисяч гривень у залежності від кількості об'єктів та заможності клієнтів. Так працювали майже 2 роки і заробляли щомісяця до 500 000 гривень. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили велику кількість готівки, печатки інших організацій, у тому числі і державних, а також чорнову документацію, що підтверджує протиправну діяльність. У межах кримінального провадження за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України обом зловмисникам повідомлено про підозру. Дніпро готовий приймати провідних обікових хірургів із США, які безкоштовно проведуть українським дітям надскладні операції. У вересні до міста вперше приїдуть фахівці міжнародної клініки Doctors Collaborating to Help Children. В обласній дитячій лікарні вони оперуватимуть дітей з порушенням функцій верхніх чи нижніх кінцівок. Для цього у медзакладі виділили цілий поверх. Також підготували палати, обладнання, наркозні станції. Закупили додаткові ліки, витратні матеріали. Визначилися із медперсонал, який залучать до проєкту. Команда іноземних медиків подарує шанс на повноцінне життя 35 українським дітям різного віку. Обирала тих, хто потребує якнайшвидшого хірургічного втручання. Наразі на проєкт зареєструвалося вже більш ніж 100 дітей. Первый список, которых больных надо сегодня сделать в этот год. Второй список, это мы уверены, что после проведения 7 дней местные хирурги смогут делать те вещи, которые вот, я отобрал тех больных, чтобы делали после нашего отъезда местные ваши врачи. И третья группа списка, которая не нуждается в нашем внимании в этот год, мы просто их откладываем на следующий год. С 12 по 18 сентября в стенах нашего лечебного учреждения
пройдет проект «Помощь врачей, врачи объединяются ради помощи детям» с участием наших американских коллег, в частности профессора Гарвардской школы Геннадия Фузайлова. Это многокомпонентный, многогранный проект, который включает в себя целый ряд мероприятий, начиная с научно-практической конференции, мастер-класса, а также оперативного лечения детей с врожденными либо приобретенными контрактурами верхних и нижних конечностей. Допомога дітям до школи. У Кам'янському канцтоварами забезпечили хлопчиків і дівчаток із майже 40 родин, які опинилися у скруті. А також їм влаштували свято з аніматорами та інтерактивними іграми, щоб підняти настрій перед початком нового навчального року. Що ще дарували школярам, знає наша Галина Ізмайлова. Розважають півсотні дітей із родин, яким нині доводиться не солодко. Серед них і мешканці Центру соціально-психологічної реабілітації, які залишилися без батьківського піклування. Мені подобається все. Сімка, нолик прикольна. Я рада, що прийшов шостий клас. Мені подобається мероприятие. Окрім розваг, для дітей приготували шкільне приладдя, а першачкам – ще рюкзаки. Це тетрадки, канцелярські товари, там ручки, карандаші і все остальне. Це традиційно кожного року організовується свято, яке називається в рамках акції «Допомога дітям до школи». І ми дуже вдячні, тому що наші діти також підуть 1 вересня забезпечені канцтоварами в повному обсязі. На свято до дітей завітав міський голова Андрій Білоусов. Він і вручив подарунки дітям. Вже незабаром розпочнеться навчальний рік і вам треба буде йти до школи, надіюсь, з гарним настроєм, але для деяких з вас вперше в житті пролунає перший дзвоник. Я бажаю вам гарного навчання, але пам'ятайте, що для того, щоб отримати гарні оцінки, треба наполегливо трудитись, бо це кропітка праця, навчання. У Наталії Сачової четверо дітей. І зібрати їх до школи – справа не з дешевих. Нині вони отримали подарунки, які знадобляться їм на уроках у школі. Тепер ми десь обезпечені канцтоварами, не треба нічого покупати. Всім чотирьом дали подарки, дуже добре, дітям цікаво. Танцюють, танці, пляски, міньйони всякі, зайчики. Їм цікаво. У Кам'янському щороку у серпні проводять таку акцію, аби усі діти були забезпечені необхідним для навчання. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Легкоатлет із Дніпропетровщини виборов срібну нагороду на Паралімпійських іграх та встановив рекорд Європи з метання списа. Результат Владислава Білого – 55 метрів 34 сантиметри. 23-річний спортсмен поступився у секторі лише колумбійцеві Хосе Ламосу Рівасу. Той виграв змагання в Токіо зі світовим рекордом 60 метрів 31 сантиметр. Завдяки нашому земляку Владиславу Білому скарбничка національної збірної поповнилася 11-ю нагородою. В активі паралімпійської збірної України вже одна золота, 7 срібних і 3 бронзові медалі. Дніпропетровщину представляють 20 спортсменів. А легкоатлетки Магучих Рижикова із Дніпра стали призерами діамантової ліги у Швейцарії. Ярослава Магучих стала другою у стрибках висоту, її обійшла росіянка Марія Лісецкена. Вона перемогла дніпрянку тільки за кількістю спроб. Українка показала результат в 1 метр 98 сантиметрів. Третій результат у бігу на 400 метрів з бар'єрами показала Анна Рижикова. Вона прийшла до фінішу з результатом 54,32 секунди. Перемогу здобула представниця Нідерландів Фемке Бол. Її результат – 53,5 секунди. Це були всі новини на цю годину. Продуктивної вам п'ятниці. Більше інформації читайте на нашому інтернет-ресурсі opentv.media. Сюжети можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. На все добре і нехай щастить!